усім, хто до творчості прагне бути ближче. Це мистецький часопис, програма, де квітне любов до справи, витонченість і гармонія. Для вас, як завжди, працює Христина Бондаренко, і я вже готова здійснити рейд культурними новинами з вами і для вас. Починаємо! Починаємо ж традиційно із найактуальнішого і найспекотнішого. Остання інформація, цікаві факти та неймовірно талановиті герої у наших ексклюзивних новинах. Навколосвітня подорож за 5 хвилин. У Сумах відкрили нову фотовиставку. Світлини з усього світу представили сумчанам та гостям міста. Його постійна супутниця – фотокамера. Із нею цікаво та по-мистецьки продуктивно. Голландець Вільям Вольферс – справжній мисливець, полює на захоплюючі кадри та емоції по всьому світу. Каже, фотографію захопився ще у дитинстві. Пізніше симпатія переросла у справжнє кохання. I would like to see some emotions in difficult cultures and difficult countries which I visit. Я хочу побачити різні емоції у різних культурах і країнах, які я відвідую. So I'm very pleased to show you my vision about traveling in the world and doing a little bit business as well. Я дуже задоволений показати вам всі ці фотографії, які я зробив під час своїх подорожей. За свої майже 60 років чоловік об'їздив мало не весь світ. Німеччина, Франція, Туреччина, Нідерланди. Географія широка, як, власне, і натхнення фотографа. До речі, пройняло творчу душу митця і наше місто. Тут історія особлива. Most impressive. I like south of France very much. Я дуже люблю південь Франції. But 6 years ago, 7 years ago almost, about my first visit in Sumy. Але 6 або 7 років назад я вперше відвідав Суми. And since that time now it is maybe my second home country. І з того часу Суми моя друга батьківщина. Припала до душі виставка і сумчанам. У житті у Сумах, у думках у навколосвітній подорожі. Мені понравилась фотографія загибель корабля з Курасео. Очень красива, очень вдохновляє, впечатляє. Я хочу з'їздити в Голландію, подивитися, як ще там живуть. Цікаві дуже фотографії, і мені дуже цікаво подивитися на фотографії, як іноземець, голландець своїми очима сприймає нашу Україну. Далі роботи почимчикують у Нідерланди, Монако, Італію, Туреччину та Францію. На сумському подіумі Нострамодус 2014 показав усе, що цьогоріч у тренді. За 9 років проект все ще продовжує дивувати новими роботами сумських дизайнерів та професійних манекенець. Кожного, хто сьогодні виходив на імпровізований подіум, ціль спільна – нагадати про високе. Очень сильно, ну, чтобы в нашем городе люди стали одеваться не так, как обычно, а именно приносили радость самому себе, что вот я вышел, я красивый, ну, не в шлепках, как наши люди любят. І з глядачем говорили про останні тенденції моди та намагалися відповісти на давно хвилююче запитання. Сумське у тренді? В этом году мы решили посвятить его конкретно вопросам моды в нашем городе. Он посвящен нашим любимым Сумам. И мы решили поразмышлять вместе со зрителями о том, как и где одеваются сегодня сумчане. И вообще, вот как в нашем не очень большом, признаться, и далеком от столиц моды городе можно выглядеть модно и современно. А в тренді цьогоріч виявилася гусарська тема – сукні від 50-х і до сьогодні. Спортивний стиль. Вдало доповнив цей мікс національний колорит. Показували ж працю місцевих модельєрів молоді моделі. Ті, хто вже випробував подіум на смак, та зовсім дебютанти. Спочатку я подумала, вроді би, як...
Я не представляю себя моделью. Но потом решила, что в жизни надо попробовать все. И поэтому попробовать себя как модель, попробовать себя на подиуме, почувствовать себя женщиной, леди, ну, в конце концов, богиней, принцессой, королевой. Сподобалось щось для себе і гості цього вечора. Ну, якщо жена захоче, то я приобрету любую сукню. Прийшли з цією сім'єю і взагалі навіть дитині дуже сподобалось. Приголомшила, особливо оця ідея, коли діти з батьками, з бабусями виходять на сцену. Проєкт «Нострамоду» закінчився. Тож до наступного модного року. Було і на тому боці океану. Тут готуються до зйомок серіалу про легендарну ліверпульську четвірку The Beatles. Проєкт, який поки що не має назви, міститься у 8 серій і стане першим художнім серіалом про музичний квартет. Над створенням картини працюватиме сценарист і продюсер Майкл Херст і виконавчі продюсери Бенджамін Сілверман і Террі Вейнберг. Довідомо, це не дебютна співпраця творчої команди. Раніше про гурт легенду були випущені документальний серіал «Антологія The Beatles», мультфільм «Жовтий підводний човен» і кілька художніх і документальних повнометражних стрічок. Про дату виходу на великі екрани наразі не повідомляють. Свого часу Людвіг ван Бетховен сказав золоті слова. Увага, запам'ятовуйте. Для людини з талантом і любов'ю до праці не існує перешкод. І дійсно, душа радіє, коли в житті зустрічаєш саме таких людей, цілеспрямованих, а найголовніше – нагороджених талантом. Такий і гість нашої сьогоднішньої програми. Дивіться. Сьогодні ми спілкуємось з неймовірно талановитим музикантом, поетом та журналістом Ігорем Касьяненком. Ігор Касьяненко – майстер поетичного слова та чуттєвої мелодії. Додаючи офіціозу, український поет, бард і журналіст. Виконавець власних пісень. У своїм «Вічні 18» примір'я вчинив всі життєві амплуа. Учитель фізики та інформатики, бізнесмен, журналіст, копірайтер. Та й це ще не все. Ініціатор та організатор численних культурних і соціальних заходів «Життя без сміття. Майбутнє є» свою руку доклав і до всеукраїнського театрального фестивалю «Золота валіза». Із останнього – сумський медіапортал «Агенція творчих подій» та арт-медіапроект «Культурний острів». Саме з-під вашої легкої руки у місті з'явилася медіа-перлина агентства творчих событій. Кому, власне, належить ідея, як реалізовували і як працюється і донині? Я всіх талановитих людей люблю і мені хочеться якось їм захоплюватись і хочеться про це розповідати. Власне, так воно все і виникло у нас. І, ну, і далі вже цей проєкт почав існувати. Я ще сам там щось придумую постійно, щоб таке зробити, щоб цей світ став цікавим, ну, якісь виступи цікаві. Я з людьми такими теж талановитими спілкуюсь. І тому у нас ще виникають і творчі події, які ми самі придумуємо, самі описуємо. Культура повинна існувати, і це портал наш, агенція творчих подій, він, власне, і пише, весь час пише про культурних людей, про людей, які створюють щось у цьому світі, приносять цьому світ добро. Бо культура – це завжди добро. А чому добро? Тому що світ же, ну, нас весь час відволікає від себе, а культура, вона примушує подивитися в себе. Цього січня ви спромоглися досить таки успішно реалізувати проєкт «Культурний острів». Взагалі, які плани на передишні проєкти і чого очікувати саме від цього проєкту? «Культурний острів» – це зрозуміло, що це буде традиційний такий проєкт, він буде повторюватись, і там же ж, ми вже, як ви пам'ятаєте, там вже ті жителі, які мешканці, які будуть на острові, вони будуть вибирати наступних. І треба сказати, що коли ми починали взагалі проєкт агенції, і ми там зверталися до людей, яких розраховували, що вони нам якусь матеріальну підтримку нададуть, а вони кажуть, так а що ви, що за культурний проєкт? А у нас, хто у нас? У нас там один-два культурні людини, ну, людини, які культурою займаються на всі суми, більше нікого немає. А зараз, коли ми там за рік чи трохи більше, вже там у нас більше сотні там людей, про яких ми написали,
писали про якісь там щось створюють. І ми розуміємо, що цей острів треба буде розширяти, і він буде все більше і більше. Ви поет, музикант, журналіст. Власне, можливо, є ще шлях, де наступала ваша нога, де ще хочете себе спробувати? Бізнесом займався і там їздив по світу, і там якийсь час, певний років 5 працював в Москві у книжковій крамниці. Тобто я все спробував вже, мені вже більш нічого не цікаво в цьому житті. Тобто я хочу створити, щоб оцей ще проєкт, ну, щоб він такий великий став, щоб агенція. Зараз літо, ось така чудова пора. І взагалі, як на вашу думку, у творчої людини має бути відпустка? І чи є вона взагалі? Ну, взагалі відпустка є, зрозуміло, вона тільки творча. І звісно ж, як талановитого поета не можемо вас не відпустити без поезії. Можливо, подаруйте нам щось із найулюбленішого. А я зараз хотів би прочитати такий вірш, який дуже, мені здається, так він так крилює з ситуацією, з антуражем, якому є. Я колись подумав про те, що таке рай. Рай. От, рай, і я подумав, що ми якось визначаємо рай з приставкою «ні». Ну, це там, де нема хвороб, це там, де нема болю, там, де тебе не ображають, там, де нема зла, там, де нема війни, через «ні». А я хотів написати, а що ж там є? Як я подумав про те, що там є, так і написав. Ну, ви ж в курсі російськомовний поет, тому я буду російською мовою. Там плюс 28 в тіні і не вище. Прохладні ночі поховує пледи і звірі з улыбками, як на афіше, і річка, де плещуться зевси і леди, там вішніх садов білосніжна пена, а рядом одетая в золото Нива, я буду там свіж і могуч, неизменно, а ти, як принцеса, юна і красива, там горька істина стане медовой, і після земної безконечної розлуки ми там, наконец, нацелуємося вдоволь за всі наші горісті, біди і муки. Час іде, усе змінюється, вдосконалюємо і ми нашу програму. Тому від сьогодні започатковуємо нову рубрику «Зіркові іменини». Цього тижня під нашим пильним оком опинилася неймовірно талановита поетеса Анна Ахматова. Майбутня поетична зірка з'явилася на світ 23 червня в Одесі. Її власна цитата – не той поет, хто створив Риму, а той, хто рядкам життя віддав, як ніщо інше повно та довершено демонструє життєвий талант жінки. Поетичний стиль Анни Ахматової передавав конкретні словесних образів і вражав лаконізмом та ритмом. Критика майже одразу відвела Ахматове місце поруч з Олександром Блоком. Та й сам Блок з великою повагою вирізняв її на тлі багато творчими особистостями срібної доби. Він і книжки свої підписував їй як рівний рівній – Блок Ахматовій. На честь цієї чудової жінки назвали вулиці в Калінінграді, Одесі та Києві. А ти прийдеш зовсім внезапно, не відрікаються, любя. У селі Комарова кожен рік 25 червня проходять ахматовські вечори-зустрічі, а також вечори пам'яті, що приурочені до дня народження Анни Ахматової. Я счастлива жить образцово и просто, как солнце, как маятник, как календарь, быть светской пустынницей стройного роста, премудрой, как всякая Божия тварь, знать, дух мой сподвижник и дух мой вожатый, входить без доклада, как луч и как взгляд, жить так, как пишу, образцово и сжато, как Бог повелел, и друзья не велят». Далі, а на черзі мистецькі події, що не за горами. Деталі із наших анонсів. Хто не
уявляю свого життя без драйву та закручених сюжетів, варіант на 5 з плюсом, стрічка «Мільйон способів втратити голову». Цікавий сюжет і блискуча гра акторів, власне, як і самі актори. Цю творчу підбірку оцінити можна лише найвищим балом. Шарліз Терон, Аманда Сейфрід, Ліам Нісон і Сет Макфарлейн, який також виконав ролі сценариста та режисера кінокартини. Зйомки стрічки зайняли 4 місяці. І вже 10 липня глядач зможе оцінити роботу творчої групи. Не пропустіть! На сьогодні це все. Будьте завжди у мистецькому тренді. Бережіть себе і залишайтеся із Сумським обласним телеканалом. Я вас люблю!